У Домі печалі священники відправляють панахиду за загиблим у російсько-українській війні бійцем Артуром Сніткусом. Він загинув 7 червня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Попрощатися з 36-річним бійцем прийшла його подруга Люся Дрозд. Він був дуже впертий, він був дуже сміливий, він не хотів, щоб йому нічим допомагали, тобто він сам розбирався з тою ситуацією, в яку він потрапив, і з гідністю приймав все, що з ним відбувається. Співав, це його основний такий був прояв мистецтва. Він просто перформер. В всьому проявлялося, і в тому, як він виглядав, і що він робив, що казав, як він взагалі жив. Це його і було мистецтво. Лесик Драчук розповідає, товаришували з Артуром більше 20 років. Ми разом і виступали, і займалися якимись веселими справами, тому він був дуже неординарною яскравою особистістю. Чи не найяскравішою, кого я знаю в Тернополі. Дуже шкодую, що ми менше спілкувалися з того моменту, коли він став військовослужбовцем. Якось так шкода, що не встиг якось, можливо, допомогти чи ще щось, чим би йому міг би бути корисний. Але за цим шкодую. У супроводі оркестру із Дому печалі траурна колона прямує на Миколинецьке кладовище. Під час ходи також лунають пісні, які виконував Артур. Артура Сніткуса мобілізували у жовтні 2022 року. Він був кулеметником стрілецької роти однієї з військових частин Збройних сил України, розповів офіцер міського територіального центру комплектування Віктор Білас. Після гімну України офіцер зачитав пам'ятний лист від головнокомандувача Збройних сил України. За жертовне служіння у лавах Збройних сил України кулеметника стрілецького відділення стрілецького взводу військової частини А-73-64 сержанта Артура Сніткуса. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Під час поховання на Алеї Героїв друзі загиблого бійця запустили конфеті та запалили фаєри. Подруга загиблого бійця Тетяна Семус розповіла, чому вирішили так провести товариша в останню дорогу. Артур був людина свято. Артур не схвалив би більшості процедур, які відбувалися під час панахиди і похорону. І вчора, вже коли всі розійшлися після панахиди, ми сіли, почали його згадувати. Мама нарешті почала поспіхатися, згадувати якісь цікаві моменти. Було дуже тепло, і ми вирішили, що Артур в кінці точно хотів би якогось перформансу, якогось шоу. І ми придумали зробити його проводжання таке яскравим, як він був. Ми хотіли, щоб було багато блискіток, ми хотіли, щоб були фаєри. Ми хотіли, щоб це було легко. І мені здається, що це дещо розрядило дуже важку охоронну атмосферу. І зараз ми бачимо, що цвинтар виглядає дещо нетрадиційно, не по-іншому. І я впевнена, що Артур би це схвалив. І це наша, напевно, остання шана йому, останній подарунок. В Артура Сніткуса залишились мама і сестра. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.